Баскетболісти «Феро» з ІНТУ зазнали чергової поразки у регулярному чемпіонаті Української суперліги. На виїзді запорізька команда програла одному з аутсайдерів сезону – Дніпропетровському «Дніпру». «Феро» все ще чекає повернення Джеремі Шапела. Теренді Кулпепер грав із травмою на уколах. Щоправда, це не завадило йому набрати 24 очки і стати найрезультативнішим у матчі. Але для перемоги цього було замало. Запорізьці вистачило на перші дві чверті, після яких вони вели 43-41. Провал трапився у третій 10-хвилинці, яку Дніпро виграв 23-10 і фактично забезпечив собі перемогу. Остаточний рахунок матчу – 78-66 на користь господарів, у складі яких варто відзначити дабл-дабл Максима Корнієнка, 10 очок і 11 підбирань. Хочу поздравити команду, що вони отработали на максимум сьогодні. Всюди падали за м'яч, пригали підбор, ми виграли, ми асиста більше дали. Ми першу гру, яку ми бросили 26 трьохочкових бросків, хоча не всі попали, але ми їх багато бросаємо, і якщо нам дати їх забивати, ми будемо зараз забивати. І з кожною грою ми будемо забивати їх більше і більше. За счет скорости передвижения мы сегодня проиграли практически все эпизоды. Борьбу на щите, причем она же была проиграна там не в прыжках под щитом, да, а за счет скоростных врываний. Очень много мячей сняли полевые игроки, Лоу, Мишула, Щепкин и так далее. Вот. Ну а так, конечно, нам нужно время, чтобы восстановить. Посмотрите, Рыбалка, Буцки, они явно уставшие. Їх не вистачає на 28 минут, там 29 не сыграли. Кулпепер надо срочно лечить, потому что он вышел, молодец, сегодня играл, но это ж не он сегодня был. Вот, ну и Шапела ждем. «Феро», як і раніше, перебуває на четвертому місці турнірної таблиці регулярного чемпіонату. У 32 матчах запорізьці здобули 19 перемог. Наступну зустріч гравці «Феро» проведуть на виїзді. 1 березня «Залізні» зіграють проти Южненського «Хіміка».